Метою візиту глави американської дипломатії Ентоні Блінкена у Київ є ознайомлення із ситуацією на полі бою та обговорення потреб України і просування мирних пропозицій нашої держави. Про це повідомив радник Білого Дому адмірал Джон Кірбі. Британська Гардіан твердить, що США в одиночку способны поразити і уничтожити всі російські і китайські ядерні ракетні бази з помощью обычного, то есть конвенціонального оружия. Крім того, на думку голови Комітету із закордонних справ Палати представників сенатора Майкла Маккола, держсекретар Ентоні Блінкен під час свого візиту оголосить про надання дозволу Збройним силам України бити по Ерефії американською далекобійною зброєю. А, пане Іване, сьогодні день великих візитів у Києві. Є і Ентоні Блінкен, і Девід Лемі, міністр закордонних справ Великої Британії. З попередніх публікацій західних медіа ми читали, що вони хочуть побачити від України реальний план на 25-й рік, чи взагалі реальний план завершення війни. Можливо, при цьому скасують навіть нам заборону на далекобійні удари. А що мається на увазі під оцим реальним планом? Це як? 25-й рік, там ми виходимо до точки такої, то там через місяць до такої, то Курщину рівняємо з землею, там стоїть на Луні прапор України. Питання зрозумів. Ну можна, якщо ви не проти, то я трішки додам з приводу високих гостей, то і пан Залужний, що ж повернувся в Україну разом з цими гостями, про нього трішки забула, але тим не менше він ще залишається в орбіті української влади. І так, з приводу того, що хочуть побачити від нас. Wall Street Journal писав про те, що від України хочуть побачити план Б на той випадок, якщо щось піде не за планом. І неодноразово вже зазначалося, що у країн Західної Європи банально немає тих сотень мільярдів євро, які так дуже потребує Україна для продовження війни. Я чудово розумію, не те, щоб втомленість країн Заходу від війни, а те, що бюджети не обмежені, в них у кожної з країн є свої власні проблеми. Є там і посуха, є там і соціальні проблеми, і проблеми екології. На Україні в них світ не зупинився. Тобто війна йде в Україні, вона якось там другим, третім рядком вона проходить. Тобто західні країни хочуть побачити від української влади, де той фінал, яким його бачить Київ, для того, щоб можна було завершити цю війну. Скільки ще грошей потрібно, які інвестиції потрібно вкладати, бо хочу, щоб ваша поважна аудиторія зрозуміла, ніхто не буде фінансувати цю війну безкінечно. Просто так, що Київ каже, а дайте нам ще грошей, тримайте. Ні, звісно, що є обмежені бюджети, є напруження в Сполучених Штатах, їх називають виборами, не тисячоліття, але виборами, які можуть повернути історію планети там в той або в інший бік, від цього багато чого залежить, і можуть бути проблеми з фінансуванням України з боку Сполучених Штатів. Німеччина оголосила про те, що є дірка в бюджеті в 16 мільярдів євро, і треба там переглядати своє фінансування, тому ще раз, від України хочуть зрозуміти чіткий план. Хлопці, що ви бачите в ідеальному варіанті, що ви бачите, умовно, ідеально, умовно, негативному, середньому варіанті, і який може бути негативний розвиток подій, і що для кожного плану вам потрібно, скільки грошей, скільки часу, скільки зусиль. А зброї? Ну і зброї. Це можна порівняти, коли ви приходите в банк і намагаєтеся взяти кредит, і от вас банківський працівник запитує, а скільки тобі потрібно часу, щоб повернути? А які в тебе спроможності є? А чим ти можеш гарантувати? А якщо піде не за планом? Тобто я чудово розумію, вони ці гроші, вони їх заробили власною працею, це їхні компанії, їхні інтелектуальні здібності, їхні громадяни сплачували податки, на ці гроші зробили це озброєння, передають тепер Україні, десь було безкоштовно, потім в кредит, в лізинг, в оренду, тимчасово платне користування, але безкінечно ніхто робити це не буде. Тут ще є ж прекрасний ресурс, про який зараз ми через вибори у США забули і трошки призупинили про це говорити, але є там 500 мільярдів заморожених активів Російської Федерації, і в принципі, якщо б Росія сама платила за цю війну, це було б дуже прекрасною історією, всім вигідною, ще й прецедентом там умовному Китаю. Але зараз через вибори трохи про це перестали говорити. А про заборону на удари, якщо вона буде скасована, то чи це не означає, що нам нададуть більше цих ракет? Бо якщо в нас буде мало ракет і заборона буде скасована, це теж не сильно поміняє ситуацію на полі бою.
Абсолютно точно з вами погоджуся, і не треба радіти раніше часу. Ура, нам скасовують. Ні, ну ми бачимо, що йде розмова на цю тему. Нам відчайдушно не забороняють, нас якось відтерміновують постійно. Ну, щас, не на часі, можливо, пізніше. Тобто залізобетонної відмови немає. От останніми днями з'явилося, що від Білого Дому ми працюємо над цим питанням. І тут можуть бути різні варіанти. Нам можуть лімітувати, наприклад, дальність не 300 кілометрів, а там, наприклад, 150 кілометрів. Може бути. Лімітувати зональні, де ми можемо використовувати ці ракети. Наприклад, Білгород, Брянськ, Курськ, Ростов, Вороніж, Найн. Ні, не можна, заборона. Може бути лімітована кількість ракет, які нам дадуть. Тобто безліч варіантів, безліч комбінацій для ось такої згоди. Тобто це два кроки може бути вперед, але й, наприклад, крок назад. Так, дозвіли даємо, але там ракети обмежені, регіони обмежені і безліч інших обмежень може бути запроваджено. Просто тут Росія вже активно нарощує цю вісь зла, і виходить, що її союзники по цій осі зла, Іран, Пхеньян, вони активніші, і в Росії вже є іранська балістика, і виходить, наскільки це вплине на ситуацію на фронті, бо очевидно, що окрім того, що ці іранські ракети, можливо, там битимуть десь поблизу лінії фронту, то вивільняються ще ж балістичні іскандери, які Росія там економила, чи якось, ну, не так часто використовувала, як, наприклад, там останніми днями. Ага, абсолютно. Я зрозумів. Погоджуюся з вами. Дивіться, багато разів з вами говорили в попередніх етерах про те, що в скрутні часи невизначеності диктатура набагато ефективніша, ніж демократія. Так, демократія – це для мирних часів супер, ідеально, влада, немає узурпації, передача влади, поспілкувалися, подискутували, подебатували, обрали найідеальніший шлях – супер. Але в режимі, ну, в умовах турбулентності, от такої, як війна, на жаль, диктаторські режими показують свою набагато більшу ефективність. Північна Корея. Іран, Російська Федерація, ухвалили рішення, вдарили по руках, що це там, в грошах вимірюється, то заплатили гроші, золото, не знаю, там, технології передали, отримали озброєння, все, почали працювати. Західні країни, на жаль, не такі ефективні от в такі скрутні часи. От вона, ця ось демократія показала свою недосконалість. І от, на жаль, ще раз, демократичні режими, вони реагують реактивно. Що таке реактивно? Щось відбулося, і тоді вже там взяли тайм-аут, день, два, три місяць, продумали якесь рішення, відповідь відповіли. А треба реагувати проактивно, на упередження. Наприклад, є інформація гіпотетична, що Іран готовий передати Росії ці ракети. Так за місяць до того, що як ці ракети будуть передані, можна було похвалити рішення. Так, українці, от вам на упередження ракети, бийте по точках, які ви визначаєте, ось вам протиповітряна оборона, щоб упередити цю передачу або хоча б виграти певний час перед тим, як ці ракети будуть передані.